Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 22 січня. Сьогодні у випуску. 100 років соборності України. На Сумщині відзначають річницю від дня проголошення акту Злуки. Про вимогу купувати газ по завищених цінах заявляють представники малого і середнього бізнесу Сумщини. Дев'ята сесія Верховної Ради завершила свою роботу. Які рішення парламенту стосувалися Сумщини? 100 років соборності України. У Сумах відзначають річницю від дня проголошення акту Злуки, який об'єднав схід і захід держави. Урочистості пройшли біля пам'ятника Шевченку. У День соборності України представники громадськості та влади збираються біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Це єдність, всіх українців. Западна Україна, центральна, східна, всіх українців. 100 років тому це відбулося, потім були всякі історичні гаразди, але зараз, слава Богу, всі з'єднались знову. І це з'єднання для нас дуже велика радість. Урочисте відзначення Дня соборності України починають з покладання квітів. Років тому, у 1919 році, на Софіївській площі у Києві було проголошено акт Злуки Української та Західноукраїнської народних республік. Шановні земляки, дозвольте від депутатів обласної ради, особисто від голови Володимира Миколаївича Токаря, привітати вас з величним державним святом – Днем Соборності України. 100 років назад здійснилась багатовіка мрія українського народу Заходу і Сходу разом жити в єдиній процвітаючій державі. Українці, які жили в двох імперіях фактично, в російській і в австрійській імперії, об'єдналися під час революційних зворушень і створили велику українську державу. На жаль, через десь зраду, через непорозуміння між собою наша держава втратила тоді незалежність. Але зараз вона відновлена і лише від нас залежить, щоб ми були єдиними і сильними, бо в єдності сила. Об'єднання не було довготривалим і лише в 90-х роках ХХ століття Україна здобула омріяну незалежність. Ви знаєте, коли йшов на це свято, то згадав далеке минуле, далекі 90-ті. А ще й коли побачив своїх друзів з тих далеких 90-х. Тоді ми в 90-му році, це ще за часів Радянського Союзу, перша міська рада, молоді перші депутати міської ради прийняли рішення і підняли над Сумщиною, мабуть, одні з найперших на Україні жовто-блакитний прапор, тоді ще як національний прапор. Шлях Соборної України був і залишається непростим. Ми стоїмо зараз перед вибором, бути чи не бути в Україні. І зрозуміло, що ми маємо бути на чеку і пам'ятати, що лише консолідація, лише спільні дії, лише спільне розуміння, лише злагода між усіми збереже Україну такою, якою ми хочемо її бачити, процвітаючою, там, де буде комфортно жити, там, де будуть народжуватися дітки і там, де буде сіятися хліб, збиратися. Українцям знову доводиться відстоювати єдність і незалежність держави зі зброєю в руках. У День Соборності особливу увагу приділяють військовим, які боронять східний кордон держави. Орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня отримує Олександр Нечипоренко. Я зараз пригадую всіх своїх товаришів, тих, хто загинув, тих, хто вижили. І пригадую, що на бойовому прапорі батальйону «Донбас», під яким я неодноразово ходив до бою, написані такі слова: «Схід та захід разом». Це дійсно символічно сьогодні. Бійці вірять, Україна буде єдиною і знають, заради кого захищають свою землю. Є в центрі Європи чудова країна, сягає корінням усі часи.
це соборна моя Україна. Тут гори Карпати, степи і ліси. Грунти чорноземні, джерела цілющі, озера блакитні та клімат м'який. Козацька слава, повік немируща, та шлях до свободи завжди нелегкий. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. Єднаємось заради батьківщини. В День Соборності України на кордоні Сумської та Чернігівської областей представники двох регіонів утворили живий ланцюг. Тим самим засвідчили єдність країни. З 9 до 10 ранку такий патріотичний флешмоб відбувся по всій Україні. 22 січня українці традиційно відзначають День Соборності – свято на честь проголошення Акту Злуки Західноукраїнської та Української Народних Республік. Головною традицією цього дня став живий ланцюг. Історія флешмобу почалася у 1990 році, коли мільйони патріотів взялися за руки в такий спосіб, з'єднавши Україну від Києва до Львова. Сота річниця Соборності не стала винятком. На кордоні Сумської та Чернігівської областей яскраво від патріотичної символіки, прапорів і тепло від настрою учасників акції. Дуже хочеться, щоб нарешті знову повернувся Крим, щоб нарешті одна наша єдина Україна була знову незалежною, була вільною і була єдиною. Сьогодні акція дуже символічна. Сьогодні тут, на кордоні саме Сумської і Чернігівської областей, зібралися люди небайдужі до долі України. Тут сьогодні зібралися прихильники Юлії Володимирівни Тимошенко. Тоді в Україні не було такої потужної підтримки західних партнерів і всього світу, бо тоді не знали взагалі, що таке Україна. Сьогодні весь світ почув і побачив, що така держава є і що ми відбулися, як держава і як нація. По-друге, тоді не було, на жаль, такого рівня єднання, як ми відчуваємо зараз, і яке, зокрема, ми з вами на межі Сумської і Чернігівської області сьогодні демонструємо, тобто єднання всього нашого українського суспільства. Як схід і захід разом, так разом пліч-о-пліч жителі двох областей, для яких 22 січня є особливим днем. Кожен рік ми беремо участь у акції. Це дуже велике свято, щоб вся Україна була єдина і не ділилася на частини. День Соборності самим класним настроєм. У зв'язку з тим, що ми вже дуже щирі такі українці, ми вже розуміємо, що таке наша рідна земля, яку треба зберігати і цінити. І тому ми повинні всі бути разом, руки в руки, душі з душами. І щоб найскоріше закінчилася ця війна. В першу чергу відчуття з'єднання між областями, також нові люди, ті, котрі перший раз сюди прийшли, старих людей теж побачить, вислухати думку молодіжі, думку тих людей, які вже прожили якби вік, і сопоставив ці всі от іменно понімання, дивитися вперед в будущее і стремиться к лучшому. Єднаємося заради батьківщини, говорять учасники акції, наголошують, за 100 років свято не втратило своєї актуальності, тому тут, на кордоні двох областей, люди збираються з вірою на краще. 2019 рік – це знаковий і рік для України, тому що і президентські вибори, і парламентські вибори, які відбудуться у 2019 році, і той вибір, який зробить український народ, якраз він і дає змогу реалізувати ті сподівання, які є у нашого народу. Україна твориться сьогодні і зараз, і кожен з нас є творцем нашої держави. Учасники акції розгортають 8-метровий синьо-жовтий прапор і несуть його через кордон областей. Сторінки історії, що є основою свята, вже оцінені сучасниками і все ж набувають нового змісту. Слід боротися, аби мати вільну, демократичну, економічно і духовно багату країну. Це, переконані учасники акції, можливо лише в єдності дій та соборності душ. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Ми не спів солов'я, білий квіток сади, чорне море. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ.
купувати газ по завищених цінах, заявляють представники малого і середнього бізнесу Сумщини. Із проблемою звернулися до народного депутата, а той подав запит до Кабміну. Аби з'ясувати усі деталі протистояння, при голові Сумської облдержадміністрації відбулося засідання оперативного штабу. Ініційовано віце-прем'єр-міністром України Кістіоном Володимиром Юрцевичем щодо розгляду звернення народного депутата України Медуниці Олега В'ячеславовича про можливі порушення чинного законодавства посадовими особами та службовими особами ТОВ «Сумигаз», ТОВ «Сумигазбуд» та ПАТ «РГК Трейдинг». Ще перед цим до обласного керівництва звернувся очільник обласного фонду підтримки підприємництва з наріканнями від малого та середнього бізнесу на «Сумигаз». Вони мають, зокрема, газорозподільної функції та наглядової, ще функцію продажу газу. І мають певні важелі впливу на підприємців, які закуповують газ і створюють штучні проблеми для підприємців заради того, щоб договори заключали тільки з ПАТ «Сумигаз» або з підконтрольними організаціями. Факт тиску на підприємців підтверджують інші учасники газового ринку Сумщини. 1 мая всі маленькі ЧПшники, крупні заводи, всі повинні будуть встановити модеми для дистанційної передачі даних. Ми відлично зараз розуміємо, що 20-30 тисяч мілкий підприємець не захоче платити, і то ж саме почнеться та ж канітель. Либо вони будуть брати ці ЧПшники на 2 тисячі дороже газ в суми газу, либо в підконтрольних структурах, либо ж їм відключать газ. Якщо підприємці не беруть газ, вони знаходять причини. Примір. Лебединский хлебзавод, это Николай Алексеевич, нас звонили, отключает, тупо отключает предприятие, или берите газ у нас. Если не берете газ у нас, значит у вас проблемы с узлами учета, с корректором, проблем куча. Отключали, стоял завод Лебединский без газа. Керівник травідділення Антимонопольного комітету України говорить, за фактами подібних звернень підприємців ведуть власні розслідування. У нас зараз ведеться розслідування по 6 справам. Три з них мають найближчі перспективи. В чому полягають значення найближчих перспектив? Те, що по ним сформовані проєкти попередніх висновків, тобто це передостання стадія для прийняття рішення. Самі газовики проблем не бачать. Пасуми газу завжди настроєні безаварійно на безперебойне постачання природного газу всім потребителям Сумської області. Тому я якби не бачу. Составу ніякого, котрому сказали, кому, там, що ми робимо, не розумію. Ті, що працювали з нами, ті працюємо, ми не перешкоджаємо. Якщо він вибирає іншого постачальника, ми не перешкоджаємо переходу до іншого постачальника. Керівник області хоче почути думку представника НКРЕКП в Сумській області. Однак той на засідання, попри запрошення, не прийшов. Готуйте на керівництво НКРЕКП лист від мене, від обласної ради окремо, що він ігнорує наші два листа. Це взагалі не повага ні до органів влади. З пропозицією звільнення з посади з цього представника. Перший заступник голови обласної ради переконаний, питання зловживання монопольним становищем на рівні області вирішити неможливо. На сьогодні всі ті витрати, які витрачаються, наприклад, на транспортування, вони необхідні, на обслуговування тих лічильників, їх потрібно міняти. Навіть на зарплату. Якщо хтось розказує, що там суми газ, вони такі бознословні зарплати отримують, у них минулому році було 6,5 тисяч гривень. Кожен із власників має 60, а то й більше відсотків якби, прибутку і без діалогу. Це на рівні Кабінету міністрів. Без діалогу із власниками оцю тему зрушити з місця. Микола Васильович, ніхто її не зрушить. Учасники оперативного штабу висувають різні пропозиції. Вони сьогодні монополія, тому що є государственне майно. Якщо в них заберуть і предоставлять державним підприємствам, государственним роботам на території, повірте, багато буде порядку, не буде такого безпреділу, який сьогодні творить Сумигаз. Так що давайте, шановні, сідати і думати, як ми вирішимо це питання, щоб нас не лихорадило всіх. Це наші кошти, це наш бюджет, це наші люди, це наші підприємці, це робочі місця, це налоги, це все. А ми зараз будемо гратися, хто буде постачати, хто не буде постачати. Я не знаю, що. Давайте думати, давайте групу якось создавати, і щоб людей це не бандежило.
Представники прокуратури і Нацполіції говорять, будь-які факти зловживань мають бути припинені. Але спочатку ті, хто заявляють про тиск, мають звернутися до правоохоронних органів. Як ви скажіть, будь ласка, конкретно, у нас були факти такі, Дубов'язовка була факти, ви говорите, і Лебедин були факти, жодного звернення не було, що з них хтось прийшов і вимагає через коліна, давайте нам відповідним чином хабар через завишені, там незрозумілі ціни, там все інше, така ситуація. Тому ви ж розумієте, є закон, є фарватер, є відповідний кримінально-процесуальний кодекс, є можлива якась там цілесообразність політична чи не політична, але є закон, ще раз говорю, що і поліція, і правоохоронні органи діють в межах закону. Резолюція зібрання з окремим дорученням керівника області, що робоча група має невідкладно розібрати усі нюанси у стосунках постачальників і споживачів газу. Прокуратуру Сумської області, Головне управління Національної поліції Сумської області, управління захисту економіки в Сумській області, управління Служби безпеки в Сумській області, сектор НКРКП в Сумській області в межах повноважень перевірити факти, які викладені в звернення народного депутата Медуниці Олега Вячеславовича, вжити відповідних заходів реагування. Наступне засідання оперативного штабу заплановане на 28 січня. Рішення за його підсумками мають надіслати віце-прем'єру. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, АТВ. Боротьба за справедливі тарифи. У платіжках за спожитий газ, які отримали жителі Сумщини, з'явився коефіцієнт приведення ціни до стандартних умов, який підвищує вартість отриманих послуг. Укропівці звернулися до суду, аби визнати дії ТОВ «Суми Газбуд» незаконними. Про результати першого засідання – далі. Позов проти Суми ГАЗ «Збуту» подав до суду заступник голови Сумської обласної організації партії «Укроп» Владислав Купрієнко. Говорить, зі скаргами на незрозумілий коефіцієнт у платіжках до Українського об'єднання патріотів звертались люди з усієї області. Ми, маючи величезний досвід боротьби з монополістами, в тому числі з Суми ГАЗ, розуміли, що просто якимись там листами або, можливо, там доводами в очній бесіді своєї позиції ми правди не досягнемо. Тому ми зразу розвернули боротьбу, я не побоюсь цього слова, по декільком напрямкам. Партійці подали позов до суду і направили звернення до НКРЕКП та Антимонопольного комітету. НКРЕ ще в 18-му минулому, в кінці минулого року, в грудні, надало відповідь, де чітко зазначило, що такі нарахування незаконні. Воно на наше звернення НКРЕ провело засідання, в якому дало припис суми газбуту, ну також там і деяким іншим облгазам по Україні, з вимогою припинити негайно ці нарахування як незаконні. І в своїй відповіді мотивувало, чому ж саме вони є незаконними. Ну, я по-простому скажу, що це воно вже в тарифі є, ці нарахування. У Зарічному районному суді розпочалось слухання справи Владислава Купрієнка проти ТОВ «Суми ГАЗ «Збут». Обласна організація партії «Укроп» залучена у якості третьої особи. У нас призначене підготовче судове засідання, мета якого – можливість мирного врегулювання спору. В разі неможливості кожна сторона повідомляє про обсяг наявних вимог, заперечень та докази на підтвердження позиції. Свої заперечення проти позову у вигляді відзиву «Суми ГАЗ «Збут» направив ще до засідання. У нас є клопотання та дня часу, шановному суду, для написання нам відповідного заперечення, представлення відповідного заперечення на адресу відповідачів та третіх осіб з обґрунтуванням тої позиції, яка суперечить. Зрозуміло. Порадившись на місці, суд ухвалив задовольнити клопотання і відкласти засідання. Тобто ті об'єми спожитого газу, які населення спожило, вони вмножають на коефіцієнт примарний і виставляють збільшення платіжці. Саме це ми зараз і оскаржуємо в Зарічному районному суді. Пройшло перше судове засідання, відповідно до відзиву, які надано представниками відповідача ТОВ «Суми Газбуд», вони вважають свої дії законними. Не дивлячись на це, ще в листопаді 2018 року державний регулятор, це НКРЕКП, виніс постанову, яким прямо заборонив ПАТ «Суми Газ» застосовувати даний коефіцієнт для населення. Наступне засідання пройде 11 лютого. У якості третьої особи партійці планують залучити представників НКРЕКП. Аліна Рудакова, Руслан Павлов, АТВ. Дев'ята сесія Верховної Ради завершила свою роботу. Які рішення ухвалив парламент та як оцінює діяльність корпусу народний депутат від Сум Олег Медуниця – дивіться далі. Голова Верховної Ради Андрій Парубій назвав дев'яту сесію парламенту історичною і подякував депутатам за високий рівень відповідальності. Протягом сесії було прийнято 140 позитивних рішень. З них
75 законів в цілому. Прийнято в першому читанні 20 законопроєктів і 45 постанов Верховної Ради України. Народний депутат від Сум Олег Медуниця, як член бюджетного комітету, наголосив на збалансованості бюджету 2019, який було ухвалено під час пленарної сесії. Крім того, за цей час нардеп напрацював 11 законопроєктів, а протягом року у парламенті було зареєстровано 28 його законодавчих ініціатив. Я вважаю, що бюджет ми прийняли досить вдалий, збалансований. Попри те, що у нас є збільшення і пікове навантаження на державний бюджет по зовнішнім боргам, ми не зменшили, а збільшили соціальні виплати, збільшили виплату субсидій, збільшили видатки на оборону. Тому я би назвав цей бюджет дуже вдалим. Плюс до того, і для мене ця сесія була вдалою, бо мені вдалося напрацювати там більше 28 законів протягом року, 11 протягом сесії. Деякі з них були прийняті в Верховній Раді. Тому я б дуже високо оцінив результати нашої роботи на цій пленарній сесії. Протягом 9-ї сесії Олег Медуниця направив 42 депутатських звернення. Серед найважливіших питань на контролі нардепа – справедливий підхід у нарахуванні субсидій та протидія зловживанням сумського газопостачальника. Протягом цієї сесії я неодноразово звертався до уряду з різною проблематикою. Нам вдалося змінити правила нарахування субсидій, і уряд в жовтні минулого року змінив відповідно до наших побажань і моїх звернень. Зараз я сьогодні підписав звернення до уряду Гройсмана стосовно того, щоб ми врегулювали ще раз правила надання субсидій, бо попри те, що через заборгованість по заробітній платі ми все-таки дозволили людям отримувати субсидію, виходить так, що роботодавець недобросовісний, який не платить заробітну плату, підкидує виплати своїм працівникам. Вони менше мінімальні, а відповідно, якщо людина отримує доходи менше мінімальної, то автоматично соціальні служби за базу оподаткування додають 3 прожиткових мінімуми. Це несправедливо по відношенню до тих людей, які мають заборгованість по заробітній платі. Це фактично приводить до зменшення субсидій або взагалі до її скасування. І з цією проблематикою я сьогодні звернувся до уряду Гройсмана. А також тримаю на контролі своє звернення до уряду стосовно дій Сумського облгазу, монополіста, який нав'язує підприємство, де засновником є Дмитро Фірташ, щоб саме у цього підприємства сумські споживачі газу, промислові підприємства, купляли газ ще й по дорожчій ціні, ніж він є на ринку. Тому ці зараз два питання стоять на моєму персональному депутатському контролі. 10-та сесія Верховної Ради розпочне свою роботу вже 5 лютого. Аліна Рудакова, Ігор Морозов, АТВ. Спілка ветеранів АТО Сумської області та громадські організації Сумщини підписали меморандум про співпрацю. Його головна мета – забезпечення соціальних гарантій атовців та їхніх родин. З грудня в Україні працює Міністерство у справах ветеранів. При ньому формуються громадські ради учасників АТО. Такі ж мають з'явитися і на місцях. Вважаю, що це буде потрібно, тому що якщо ми разом, тут обговорюючи ці питання, зможемо прийти до єдиного мнення, то це питання буде більш виваженим і більш підготовленим. І я думаю, воно буде вирішуватися позитивно. Меморандум про співпрацю зі спілкою ветеранів АТО в Сумській області підписали 18 громадських організацій. Хотів би, щоб що ми там підпишемо меморандум, щоб всі об'єднали, щоб була одна організація. Тоді ви дуже потужною силою будете, якщо всі будуть атовці в одній організації. Нині на Сумщині проживає понад 11 тисяч атовців. Обласна влада забезпечує ветеранів та їхніх сімей пільгами, що гарантовані державою. Сьогодні цей меморандум, який ви підписуєте, і я дуже радий, що ми можемо до цього процесу принаймні долучитися і просто дати навіть майданчик вам для того, щоб підписали цей меморандум. А з іншого боку, і є наше таке завдання допомагати, чути і робити все, щоб проблем учасників АТО було якомога менше. За кошти державного бюджету вже пройшли оздоровлення понад 130 бійців. Близько 1500 атовців цієї зими забезпечено дровами. Також в області ефективно діє програма безоплатного перевезення учасників бойових дій. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ.
світло зимових свят із смачними стравами, піднесеним настроєм та веселими щедрівками. Вихованці обласного центру комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю спільно з вихователями та центром позашкілля влаштували концерт-виставу. Як це було, бачила наша знімальна група. До щедрого столу запрошують всіх, хто завітав на свято в обласний центр реабілітації. Щедрий вечір або маланка – свято улюблене всією малечею. Цього дня водять козу, співають і щедрують. Усіх присутніх діти вітають святковими віршами. Я прийшла до вас до хати, щоб усіх вас привітати. З Різдвом Святим Христовим, щоб усі були здорові, щоб печальні слід не знали, щоб раділи і співали. Влаштувати щедрий вечір юним вихованцям допомагає обласний центр позашкільної освіти. Разом роблять свято незабутнім. Батьки особливих дітей говорять, їхній малечий центр дає можливість саморозвитку і прояву творчих здібностей. З 11-го року ми тут, це 8-й рік. Ну, подобається. Так, я бачу по дитині, що змінилася дитина. Знайшли в неї, що в неї є музичний слух, що дитина вміє танцювати. Якщо нас не беруть нікуди на всякі кружки танцювальні, то тут дитині дають змогу виразити те, що вона вміє. Серед присутніх на святі – давній друг закладу, депутат обласної ради Андрій Кисіль. Знаючи, що незабаром у закладі відкриють майстерню пряників, обранець дарує необхідне кухонне приладдя та ще один особливий подарунок від сестер молчинської обителі. Помимо цього, це і, знаєте, як благословення на здоров'я, на радість. Родителям я хочу пожелати, знаєте, вот этой рождественской неподдельной радости, щоб вона у всіх вас як можна дольше сохранилась на весь год. Під час свята для гостей роблять екскурсію закладом. Також протягом останніх 2 років у нас реалізується проєкт «Фотогранні» завдяки фотохудожнику Кармазіні Наталі. І ми плануємо, і у нас також є мрія, створити фотостудію і проводити фототерапію з дітьми. За кошти обласного бюджету у 2018 році було проведено реконструкцію блоку номер 2. Директор центру Олена Сущенко показує приміщення, які з'явилися внаслідок ремонту. У нас з'явилося додаткове ще приміщення, але, на жаль, на сьогоднішній день вони ще не облаштовані. Це будуть 2 сенсорні кімнати, це буде майстерня трудової реабілітації, відповідно, буде фотостудія. Тому на сьогоднішній день потрібно для цієї роботи облаштувати обладнанням приміщення. І наша така є мрія, що у нас буде майстерня пряників, які будуть виготовлювати наші вихованці центру. Певні, спільно з однодумцями та друзями втілять у життя всі свої мрії. Центр реабілітації – справді особливий заклад, де панує творча і дружня атмосфера, говорить Андрій Кисіль. Еще раз убеждаюсь в том, что действительно любовь и забота творят чудеса, где нет чужих детей, где каждый ребенок считается как самый близкий, самый родной, где он действительно свой. И вот то отношение коллектива к деткам мы именно здесь и видим. Наостанок дітям і гостям провели майстер-клас із виготовлення вітальних листівок. В них найщиріше побажання миру, тепла, любові і злагоди, аби світло зимових свят ще довго сяяло для кожного. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Бережіть себе та залишайтесь з АТВ.